І за минулу добу маємо і 4 поранених українських бійців. На фронті вогонь не згасає. За добу понад півсотні обстрілів. А він тим часом вдома і в очікуванні реабілітації. Тяжкопораненого бійця, героя України Олександра Петраківського привезли з Польщі до Києва. Тут його мають обстежити і вирішити, в якій країні повертати до життя. Ольга Кучер детальніше про все. Злітна смуга військового аеродрому Борисполя. Реанімобіль з медиками чекає на особливого пасажира. Ан-26 привіз із Польщі Олександра Петраківського. Командир роти спецпризначення Олександр вже майже 2 роки прикутий до ліжка. Як завжди, поруч підполковник мама і полковник тато. Вся родина – військові. Я панічно боявся везти його в Україну. Панічно, тому що іменно в Україні його практично скалічили. Кілька тижнів тому вікна розповідали про 28-річного Олександра Петраківського, забутого державою. Все. Майже 2 роки тому у зоні АТО майор Петраківський з групою прикривав 2000-ну колону, що йшла в Луганський аеропорт. Потрапили в засідку, а потім під артилерійський вогонь. Один з вояків втратив каску. Сашко віддав свою. Ну так прийняв бій на себе, да, і в общем-то, дав можливість для колони прийти. В колоні не одна людина не загинула. За це майора нагородили званням Героя України. Самого ж в тому бою поранили. Уламком набою пробило незахищену голову. До харківського шпиталю офіцер потрапив ще на своїх 2. І тут почалося найстрашніше. Спочатку перед операцією в нього спинилося серце. Труб для вентиляції легенів випадково ввели до стравоходу. А потім Сашко упав у кому. Одне вікно відкрите, друге посередині там знаходиться мій син. Далі львівський шпиталь, але й там все марно. У висновку комісії МОЗу дії медиків визнано непрофесійними. За цим фактом порушено справу. Сашко ж у цей час потребував дороговартісної реабілітації. Змінили кілька клінік в Ізраїлі, потім у Польщі. Та ніде підняти на ноги Сашка не змогли. Батько знайшов клініку в Америці, але там реабілітація плюс перевезення – 700 тисяч доларів. Українські посадовці кажуть, таких грошей нема. Все зупинилося. До ось цієї зустрічі, коли посадовці звітували про лікування бійців за кордоном, прийшов і батько Сашка. Йому урвався терпець. Нащо ви брешете в кінці кінців? Неправда це? Прийдіть завтра, підіть післязавтра, прийдіть учора. Кожну хвилину, поки ми тут розмовляємо, нейрони помирають у голові, помирають. І тільки після цього на Сашка звернули увагу і за кілька днів українська делегація полетіла до Польщі, де визнала майор не безнадійний. У пацієнта йде процес восстановлення його нервної системи. Для улучшення состояния пацієнта йому необхідно проведення специфічної спеціальної нейрореабілітації в спеціалізованому центрі. Запропонували повернутися на обстеження в Україну, а вже тоді на консиліумі вирішити, яку саме державу відправити на реабілітацію, бо в Україні йому ніхто не допоможе. Ну, Сашка, мій дорогий. Внимание на меня. Вже в Україні разом з медиками Сашка зустрічають побратими. Самі приїхали. Серед них і ось цей кремезний хлопчина, який міг опинитися на місці скаліченого майора. Бо Сашко саме йому віддав свого шолома. Ну, ми просто рядом з ним були. Моя каска злетіла, десь відлетіла, і він дав мені свою каску. Спасав мене, мабуть. Він же ж командир все-таки моєї групи. Беспокоївся за лічний состав. 25-річний контрактник 8-го полку спецпризначення теж Сашко приїхав, аби вперше за 2 роки побачити свого рятівника. Помочь може вспомнити щось, стане по нові. Його рідні і знайомі теж збирали Олександру Петраківському гроші на реабілітацію. Дякували за порятунок. Ну, звісно, йому велика благодарність. Якщо б не він, то могло б бути все по-другому. Та особливої зустрічі не виходить. Сашка одразу забирають у столичний госпіталь. І для журналістів збирають брифінг. Тепер батько Сашка не в залі, а сидить поруч з медиками і посадовцями. Обіцяє за 2 тижні провести всі дослідження і аналізи. На консиліум у справі Сашка запрошують провідних медиків світу. Документи розіслали у посольства кількох країн, аби залучити їх фахівців для консультації. Ми маємо довести тим переліком того дослідження, яке постачання, який відсоток функціонування кори головного мозку. Коли ми отримаємо ці дані, об'єктивні, доказові дані, ми можемо сміливо ці дані доповідати нашим провідним фахівцям і провідним фахівцям тих держав, які ми звернулися. І поки обстежують, почали медикаментозне лікування, масажі, заняття з логопедом і психотерапевтом, бо Сашка 2 роки не лікували взагалі. Тож лишати його тут не хоче і мама Тетяна.
На весь час сином поруч. Ось щойно повернулися після МРТ. Каже, бачить зрушення. Найкраще Сашко реагує на записаний на диктофоні голос 7-річної доньки. І він починає говорити до неї. І от я скільки разів перевіряла, як бачу, що він вже говорить, я беру наушник, говорить донька. Реагує дуже тільки на доньку. Позитивне зрушення є, я задоволена і надіюсь на те, що нам наша країна нарешті допоможе десь спеціалізовану клініку, де зроблять малесенький толчок якийсь Саші, і він підійметься, він пробудеться, я впевнена. Ольга Кучер та Дмитро Волошко, програма «Вікна», СТБ.